Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 217-й день війни. Українці не зупиняються на досягнутому. Ми продовжуємо мужньо виборювати свою перемогу. Про головне на цю годину – далі. День міста Нікопольчани зустрічають під ворожим вогнем. Росіяни знов всю ніч тероризували Нікопольщину. Гатили з градів та важкої артилерії. Зокрема, по Нікополю вдарили тричі. У місті понівечені ліцеї, п'ятиповерхівка та 12 приватних будинків. Пошкоджені 7 господарчих споруд та одна зруйнована. Через ворожі снаряди в місті сталися 2 пожежі у приватному секторі. Рятувальники вогонь приборкали. Крім того, внаслідок поривів ліній електропередач без світла майже 8 тисяч родин. Зараз на місці працюють аварійні бригади енергетиків. Уламками побиті зупинки громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Мар'їнській громаді наслідки обстрілу ще уточнюються. Територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих. Також напередодні ввечері українськими військовими над Криворізьким районом була збита ворожа ракета Х-59. Тікають світ за очі від мобілізації. Від сьогодні Латвія запроваджує режим надзвичайної ситуації у прикордонних з Росією районах, а також портах, аеропортах, прикордонних пунктах та залізниці. Усе через мобілізацію в країні-агресорці. Про це повідомив міністр внутрішніх справ країни. Він зазначив, є ризик, що кількість мігрантів у короткий термін може збільшитися в рази. Діятиме режим надзвичайного стану до 26 грудня включно. Зазначимо, за даними прикордонної служби ЄС, за 7 останніх днів в Єврозону в'їхали майже 66 тисяч росіян. Це на 30% більше, ніж на позаминулому тижні. Більшість з них прибула до Фінляндії та Естонії. Причиною перетину кордону вказують на підтримку російської політики, факт переслідування або оголошену в РФ мобілізацію. Велком до ізоляції. Фінські прикордонники пропонують побудувати паркан на кордоні з РФ. Огородити хочуть окремі ділянки, там, де з обох боків є населені пункти. Йдеться про 20% сухопутного кордону. Вартість проєкту оцінюють в кількасот мільйонів євро. У цю суму входить не лише стіна, а й засоби технічного контролю та під'їзні шляхи, які дозволять швидко реагувати на випадки незаконного перетину кордону. За словами голови прикордонного відомства Фінляндії, основну частину огородження планують звести на південному сході країни. Будівництво першої частини огорожі можуть завершити протягом майбутніх зими та весни, а весь паркан – за 2-3 роки. В уряді Фінляндії поки не розглядали цю пропозицію, однак у Міністерстві внутрішніх справ на неї відреагували схвально. Там зазначають, нагляд за кордоном уже посилили, і спробу нелегального перетину обов'язково помітять. МВС розширює пілотний проєкт «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі». Відкрито вже другий набір на навчання. Цього разу подати заявку можуть територіальні громади. У міністерстві повідомляють, ці фахівці працюватимуть у школах та підвищуватимуть рівень захищеності дітей. Навчання спеціалістів проходитиме на базі Львівського державного університету внутрішніх справ. Перші 17 фахівців вже розпочали роботу в закладах середньої освіти. Водночас вчителі Дніпра вже отримують вітання до професійного свята. Зустріч організовують у затишних просторах у Музеї історії Дніпра, бібліотеці імені Маккейна, у Школі мистецтв імені Сідура та в освітній траєкторії. У міськраді кажуть, це не просто святкові зустрічі з вітальними словами та подяками. Вони прагнули створити для вчителів затишне та цікаве спілкування віч-навіч. Школи дали свої пропозиції і визначили найактивнішого представника від заступника керівника закладу освіти до молодшого обслуговуючого персоналу. Тобто один представник від школи, якому ми дякуємо за вагомий внесок у розвиток освітньої галузі міста. Які внески були з мого боку, я не можу сказати, так, я там співавтором є посібника, займаюся волонтерською діяльністю, розмальовуємо з донькою зупинки в своєму селищі. Звичайно, працювала на воєнному часі, працюю, зараз вже один клас, але підтримала дітей, які, на жаль, втратили вчителя, вона переїхала в інше місце, працювала на 2 класи, тому, вибрали саме мене, тому що вклала в дуже багато.
душі. Достойний кожний вчитель, який зараз виконує, скажімо так, свою роботу, свій фронт роботи. І кожен з нас, українців, на своєму місці має наближати ту перемогу. Лялька оберіг та іграшка із сакральним сенсом. Тому танки можна не лише виготовляти, а й малювати, вважає дніпрянка Валерія Макаренко. Її артобереги вже мандрують Україною та світом. А зараз мисткиня готує до показу виставку «Магія мотанок». Коли де дніпряни зможуть побачити українські сучасні мотанки в інтерпретації художниці – далі у сюжеті. Валерія малює з дитинства, закінчила художню школу, після здобула освіту архітектора. Однак зрозуміла, що креслення не замінить полотно. Згодом художниця одружилася та народила двох дітей. Під час сімейного життя взяла перерву у творчості. До живопису повернулася 3 роки тому. Прийшла така ідея малювати українські народні костюми. А портрети я не дуже полюбляю малювати і не люблю, коли чиїсь обличчя знаходиться у кімнаті і дивиться на мене, то почала думати, що ж можна намалювати замість обличчя. Саме тоді Валерія згадала про маленьку ляльку-мотанку. Іграшку художниця колись придбала для своєї доньки. Після 24 лютого лялька стала своєрідним оберегом. Я вирішила малювати мотанок, щоб ця картина служила оберігом для сім'ї, у якої вона буде. Чарівна, відображення, дніпровська відьма, серпень, берегиня. Кожна картина – це відгук на події сучасності. Відразу приковує погляд мотанка в берцях та рожевому капелюшку. Мені хотілося підкреслити час, який воєнний час Калуш переміг на Євробаченні. І захотілося створити таку сучасну мотанку. Майже всі оригінали картин Валерія вже продала. Половина полотен вирушила в різні міста України. Решта помандрувала до Німеччини, Канади та Сполучених Штатів. За кордоном мотанки-мисткині допомагають українцям тримати зв'язок з батьківщиною. Для мене важливо мати частинку моєї культури, особливо з початку війни. Тож я вирішила придбати картину, тому що вона дуже глибоко резонує зі мною, пов'язує мене з моїм корінням. Мотанки художниці надихають та підтримують, розповідає ще одна власниця мальованого оберега Світлана. Для неї кожна картина уособлює жінку, яка живе сьогодні, у воєнний час. Жінка, яка попри війну продовжує жити. Жінка, яка своєю допомогою наближає перемогу України. Я приходжу іноді декілька разів на день просто подивитися, просто помовчати з нею. І вона для мене точно про віру, що... Власне, у мене все буде добре, і вона для мене дуже про перемогу, якою ми всі чекаємо. «Магія мотанок» – перша виставка Валерії Макаренко. На ній художниця представить понад 20 картин та репродукцій. Під час заходу дніпряни зможуть створити спільний артоберег. Для відвідувачів також підготують живу фотозону з козенятами та українськими атрибутами. Запрошуємо вас на виставку картин Валерії Макаренко 29 вересня о 19:00 на «Фабрика Л». Буде цікаво. Ніколь Савченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Нашу країну продовжують підтримувати по всьому світові. We stand with Ukraine. Ми разом з Україною. У США фермери створили гігантський лабіринт у кукурудзяному полі на підтримку України. Родина Келдерів не має родичів в Україні і ніколи в нас не була. Але побачивши в лютому жахливі кадри російської агресії, не змогла залишитися байдуже. І вирішила підтримати українців. На початку березня найняли дизайнерів, які спроєктували лабіринт, позначивши, в яких напрямках треба саджати кукурудзу. Коли стебла зійшли, фермери тиждень вручну прополювали доріжки зі слів за трафаретом. 250 соток – 1 мільйон рослин. Лабіринт величезний. Подорож у пошуках виходу займає 35 хвилин. Келдери розповідають, коли кукурудза підросла і напис нарешті вималювався, повідомили про це на сторінці УФБ і запросили відвідувачів. Кажуть, не очікували такого інтересу, але радіють, бо частина коштів від подорожі піде до фонду гуманітарної допомоги Україні. І це була остання інформація на цю годину. Після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди та вдягайтеся відповідно. Україна – це сильна країна, яка об'єднує навколо себе весь світ. Пишаємося тобою і знаємо, ти обов'язково переможеш у цій війні.